Народ, привіт. Вибачте, я не можу зараз бути разом з вами, ну, так склалося. Хочу вам заочно таким чином презентувати проект «Реальна свиноферма». Ну, чи свиноферма онлайн реал. Назва ще гуляє, ще не вигадана до кінця, але концепція наступна. Всі знають іграшку «Ферма». Там ви вирощуєте або рослинки, або тваринок. Відповідно, ви граєтесь в онлайн. Це варіант онлайн, поєднаний з реалом. Є реальна свиноферма на 2500 голів, Київська область. З власником я ще з приводу цього не говорив, але я думаю, він це підтримує. Робимо наступне. В лайт-версії люди граються більше в онлайні, відповідно, десь на 1000 користувачів є одна реальна свиня, і вони проводять якісь там голосування за ту чи іншу дію. Тобто нагодувати свиню бананами, чи нагодувати свиню фісташками, чи нагодувати свиню якимось там свинокормом. Відповідно, хто набирає, яка група там, чи якісь користувачів проголосує за ту чи іншу, ну, за той чи інший харч, тим свиню і годують. Вони це бачать через веб-камеру в реалі. Про версія, коли людина купує, ну не купує, а фактично кладе якісь гроші собі на баланс і виділяється її власна свиня або декілька її власних свиней. Відповідно, вона хоче, погодувала свиню бананами, мінус 20 баксів за рахунку, хоче, погодувала свиню фісташками, мінус там 10 баксів за рахунку, хоче зробити свині, наприклад, рожевий чи зелений, ну, рожеві чи зелені стіни в її стілі, там, мінус N грошей з рахунку. Там так само хоче зробити свині електро чи якийсь там газопідігрів, щоб знизу теплим повітрям дуло, там, чи зверху, чи збоку, то вже опціонально все буде регулюватися. Теж якась сума списується. Відповідно, можна розширювати цю думку до будь-яких меж від того, що от мені подобається рок, я свої свині перед сном хочу поставити в наушники, щоб вона слухала, там, наприклад, Металіку. І свині будуть перед сном вдягати наушники, вона буде слухати Металіку там, протягом 10 хвилин перед тим, як заснути. Чи реп, чи рок, чи панк, ну, однаково що. Так само можна мити свиню кожну годину, там, кожні 3 години, то все опціонально теж визначити. Деякі підводні камені, щоб зробити, щоб свиня не здохла. На базовий рахунок, ну, умовно кажучи, хай буде 500 баксів, виділяється на 3 місяці. В то буде входити, що свиню базово годують, щоб на випадок, якщо людина поїхала десь там на відпустку в Африку, щоб свиня не здохла з голоду. Відповідно, свині роблять всі уколи. Ну, коротше, все, що свині робиться базово для її життя у свинофермі, то свині і буде робитися. А за додаткові ті гроші, які у вас на рахунку, свиня буде отримувати якийсь там, ну, або ви від свині будете додатково отримувати якийсь фан. Це був розглянутий базовий варіант, так скорочено. Хлопці, якщо хтось може, я виділив, ну, зробив док, зробив Google Sites, просто треба це накидати в двох-трьох словах туди, ну і бажано цю презентацію, хто може, включіть просто на загал. Ну, я сьогодні відсутній, звиняйте, немає ні трансляції, ні мене. От, фанники від глобально-соціальної роботи зі свиньми. Відповідно, можна просто вирощувати свиню і бавитися з нею, захотіти, щоб її погладити, захотіти, щоб перед свиньми вашими пометали бісер, там, чи ще якісь штуки, це все буде опціонально вирішуватись, що дозволяють можливості. От, також можна робити соціальні заміри, типу, як збільшується динаміка приросту сала на свині, як збільшується маса свині, як збільшується, там, не знаю, ну, поголів'я, то вже коли ви прокачені там до 80-го левела. От, ну, тобто, будь-які фізичні характеристики, які в свині зважувати, замірювати можна. Це все можна робити в динаміці, будувати графіки, відповідно, змагатися між різними юзерами. От,
можна будувати, ну, як, чи приклеїти, чи вшити маленький GPS-датчик, і буде відразу міряти, скільки кілометрів свиня пройшла по Києву, там, чи якщо свиню вигулюють там, по певним годинам, скільки вона прибігає. Онлайн-характеристики, от, наприклад, на кожну свиню ставиться своя веб-камера, відповідно, це все транслюється в онлайн. Заплатив X грошей, отримав 240 по камеру, заплатив 2X грошей, отримав 480X камеру, заплатив там 5X грошей, отримав Full HD камеру з трансляцією в онлайн, там, чи опціонально, там, як буде обговорено, як буде технічна можливість. От. Різні соціальні заходи, тобто, ну, не знаю, ну, зараз в короткий час всього не розкажеш. Ну, глобально, я думаю, ви зрозуміли фішку. Про версії після того, як минуло 3 місяці свині, і свиня набрала якісь певні характеристики, можна відкрити додаткові якісь фан-функції, наприклад, набити свині на спині татуювання, там, годувати свиню, наприклад, не бананами, а якимись там спеціальними фруктами, які будуть завозитися спеціально для цих свиней, там, чи спеціальні корми. Ну, тобто для тих, хто програв N місяців, то вмикати якісь додаткові функції, щоб люди просто хотіли більше бавитися зі своїми. От, і такий вже просто трішняк. Ну, вночі вчора сиділо, і, відповідно, там вже пішли загони, приколи. Тобто ми можемо присилати вам свиню декількома методами. Можемо її надіслати вам Укрпоштою, можемо надіслати швидкою доставкою, можемо надіслати по частинам банками в тушонки. От, ну, коротше, і всі інші загони в цю сторону не буду зараз відповідати, тому що теж багато часу займе. Добренько, дякую за те, що це відео презентували. Доступ, якщо комусь треба, до документа звертайтесь вельмишановний, Y в кінці, вухо@gmail.com, або вельмишановний на Твіттері, або на інших соціальних мережах теж вельмишановний. Телефон 093-994-6993. Ант, завжди з вами. Тримаємось. Свині переможуть.